всіх ідея на телеканалі Київ. П'ятниця, 18 грудня, 13:10. Ми готові розпочати 2 години консультації на соціальну тематику. Після того, 15:15, ми продовжимо програму «Депутатська приймальня» цього тижня та й протягом наступного, тому що маємо 13 депутатських комісій нині, які працюють у Київській міській раді. Це постійні комісії, це не тимчасові. Всі очільники цих комісій будуть у наших студіях. Сьогодні, зокрема, як і обіцяла, і звертаю увагу глядачів, які телефонували протягом попередніх ефірів і ставили питання стосовно саме землі, містобудування і архітектури. У нас у студії сьогодні буде голова постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування Олександр Міщенко. Він також представляє 53-й округ, це Стара Дарниця, ДВРЗ. Тому прошу, будь ласка, о 15:15 активно йому телефонуйте. Досить непогано вчора, дійсно, бачите, великий перечень того, що перелік того, за що вчора проголосували такі депутати Київської міської ради. Власне, ми це все будемо обговорювати. Абсолютно різного характеру були питання. Єдине, дуже хочу звернути вашу увагу в зв'язку з тим, що маємо все-таки ситуацію навколо бюджету і податкової реформи. Вчора, нагадаю, депутати Верховної Ради України не проголосували ні за зміни, ні за бюджет 2016 року. Взяли вони такий тайм-аут, але разом з тим столичні депутати продовжують все-таки обговорювати бюджет на наступний рік. І єдине, Київська міська рада, я звертаю на це вашу увагу, звернулася до президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо зарахування до міст бюджету єдиного податку. Вчора на пленарному засіданні Київська міська рада таки звернулася щодо зарахування до доходів бюджету міста Києва єдиного податку. За відповідне звернення проголосували 103 депутати. Київрада звертається до органів державної влади з метою захисту інтересів територіальної громади міста Києва та просить ініціювати виключення з бюджетного кодексу норми щодо розмежування єдиного податку між місцевими бюджетами та державним бюджетом. Депутати Київради глибоко впевнені, що лише маючи у бюджеті Києва всі зароблені громадою, тобто нам з вами міста Києва, кошти можна через соціально орієнтовану політику пом'якшити наслідки підвищення цін на житлово-комунальні послуги, проїзд у громадському транспорті, продукти харчування тощо. Я, ну, дійсно, варто це зачитувати, занотовувати, щоб ми про це з вами знали. Ми, власне, це теж будемо обговорювати. А якщо ще буде представник бюджетної комісії наступного тижня, ми детально це все будемо обговорювати. Отже, таке звернення вчора Київрада офіційно оформила до державних органів влади. Воно є, ми про нього поговоримо пізніше. Ну, дійсно, я на це звертаю увагу. Це буде о 15:15, не пропустіть сьогодні, тема важлива. Нині ж у нас 2 години, соціальну тематику обговорюємо, тому прошу, звертаю на це увагу. Усі діти з великим нетерпінням чекають завтрашній день, 19 грудня, День Святого Миколая. Тому весь наш сьогоднішній ефір до 3 години ми присвятимо дітям. Детально про сьогоднішні теми. Здоровий малюк, переваги грудного вигодовування. Такою буде тема розмови з лікарем у другій частині. У третій частині – каскотерапія, як дієвий засіб розвитку психічних властивостей дітей. І розпочинаємо традиційне з юридичної консультації. Сьогодні вкотре, де що, напевно, вже будемо такі підсумки підбивати, добігає кінця 2015-й. От сьогодні підбиваємо підсумки в розрізі сімейного права, юридичні наслідки розлучення, які правочини може укласти між собою колишнє вже подружжя, або уникнути неприємностей. Ми розпочинаємо, за кілька секунд готові будемо вас чути. Прошу. Отже, подружжя, а також чоловік та жінка, які не перебувають у шлюбі між собою, але проживають однією сім'єю, мають право на укладання між собою усіх договорів, які не заборонені законом, щодо майна, яке є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Так, які це договори, що це за договори, як вони укладаються, дійсно, які правочини можна укласти між тими, можливо, хто вирішив розлучитися, ну, таке в житті відбувається, щоб уникнути неприємностей. Ми готові всіх вас будемо чути, особливо це стосується майна, квартир, а це є проблема. Питання. Ви часто нам телефонуєте, запитуєте, чи може і хто має право з подружжя на майно, якщо воно придбано було до того, як шлюб було зареєстровано офіційно. Тому прошу, готові вас почути. 223-09-71. Олег Голубничий, адвокат у нашій студії. 223-09-71. Це телефон прямого ефіру. Ми всіх вас вже готові чути у прямому ефірі. Олеже, дуже рада бачити. Взаємно. Добрий день. Дякую. Я думаю, зараз розпочну телефонувати глядачі, а ми з вами теж активно сьогодні попрацюємо. І, власне, я хочу, щоб ми з вами поговорили з приводу того, що дійсно нам насправді закони, сімейне право, сімейний кодекс надає, ну, досить непоганий по кількості правочин, які можна укласти договорів, укласти між собою колишні вже подружжя або ті, хто вирішив розлучитися, аби уникнути неприємності і не йти до суду. Якщо от ми говоримо про майно, приміром, про квартиру, якщо от є варіант, лише одна квартира,
От, приміром, нерухомість така. Що можна, який договір укласти між собою, щоб, скажімо так, навіть через рік, то, в принципі, ж можна між людьми договорилися, люди, що я не буду претендувати, минає рік, а людина претендує. Вирішила, що вона все-таки, немає їй де жити і так далі. Що можна укласти, які правочі, щоб уникнути таких неприємностей? Ну, якщо дійсно квартира була придбана у шлюбі і це є спільною сумісною власністю подружжя, то можна укласти договір поділу спільної сумісної власності подружжя. Або якщо особи перебували в громадянському шлюбі, то відповідно договір поділу майна осіб, що перебували в громадянському шлюбі. А в сімейному законодавстві немає такого поняття, як громадянський шлюб. Є поняття осіб, які проживали у сімейно-шлюбних відносинах, тобто однією сім'єю без офіційної реєстрації шлюбу між собою та не перебуваючи при цьому в інших шлюбах. Ось. Тому, відповідно, можна укласти такий договір, яким, відповідно, поділити квартиру, як ви зазначили, між собою. І взагалі, якщо спочатку квартира придбувалася на одну особу, тобто на чоловіка чи на жінку, ця особа є титульним власником, то, відповідно, після укладення такого договору, на основі цього договору можна звернутися до реєстраційної служби та, відповідно, зареєструвати спільну часткову співвласність цих осіб. Тобто буде в свідоцтві або в витязі дві особи, як два співвласника. Як два співвласника, так? Скажіть, а якщо, приміром, квартира не була поділена після того, як люди вирішили розлучитися, ми далі підемо. Ну і фактично є два власники, але вони розлучилися. Вони вже в розлученні. І ось той, хто проживає фактично, ну, через певний час вирішує, що він не хоче користуватися цим майном, можливо, щось інше з'явилось, бо інше місто переїжджає, для того, щоб це майно відчужити, тобто продати, приміром, оформити договір купівлі-продажу. Чи потрібна буде згода того іншого співвласника, який вже, власне, не є подружжям, а є колишнім подружжям. Але все одно ж потрібна буде його згода, правильно? Так, абсолютно. Без нього ніяк не можна буде продати. Нотаріус перевіряє, на підставі яких документів особа володіє цією квартирою, на підставі яких документів вона придбувалася. Нотаріус перевіряє, чи відповідно перебувала особа в шлюбі. І якщо перебувала, то і квартира придбувалася саме як спільна сумісна власність, то нотаріус вимагає письмову згоду іншого з подружжя. Буде вимагати. На відчуження, абсолютно. Я хочу вас запитати, зрозуміла, що це прерогатива правоохоронців, але буває так, що чомусь такі договори купівлі-продажу укладаються. Без згоди подружжя? Так. Так, у мене була навіть в практиці така ситуація. Я зараз не хочу нікого звинувачити, просто, можливо, у вас практики було. Я не хочу обвинувачити нотаріуса. Можливо, дійсно, якось його теж було введено в оману, хоча теж це смішно. Я розумію, що це прерогатива правоохоронців, до них треба звертатися. Але от з практики дійсно таке буває. Я вам більше, я розкажу вам випадок. А можете з практики, це цікавіше. Поки немає додзвонювача, це цікаво. Так, я вам розкажу випадок, коли відбувався поділ майна подружжя. В подружжі були борги. І, відповідно, квартира повинна була бути поділена навпіл. Проте чоловік вирішив, що... Я представляв жінку. Чоловік вирішив, що якщо він виплачує борг за цю квартиру, то, відповідно, вона йому повинна належати вся. Суд першої інстанції, апеляційний суд, вирішили, і Вищий спеціалізований суд, вирішили, що ця квартира має бути поділена навпіл. Проте... Не дочекавшись рішення вищого спеціалізованого суду, чоловік звернувся до нотаріуса, причому на квартирі було накладено арешт виконавчої служби про заборону відчуження, і нотаріус оформив... Навіть було накладено арешт? Да, він продав її своєму другу, вклали нотаріальний договір. У мене є таке на практиці, зараз ми вирішуємо це питання. Зараз ще вирішується, ще не остаточно немає. Хотіла запитати, яке рішення суд виносить. Ну, мені цікаво просто, як буде далі розвиватися ця подія. Ну, взагалі, зверталися і звертаємось до правоохоронних органів, відкрите кримінальне провадження, є стаття, якщо не помиляюсь, 384-та, це, ілі, ні, 388-ма Кримінального кодексу, щодо заборони відчуження майна, яке, відповідно, на яке накладено арешт. Ось, це кримінальний злочин. І, відповідно, звертаємося до суду, щоб скасувати договір купівлі-продажу цього майна. Тобто є таке на практиці, зараз є. Це було смішно, ми довго-довго сміялися з цієї ситуації, проте, да, так відбулося, це... Дії нотаріуса також кваліфікуються як перевищення його повноважень, тому так.
Зрозуміло, Тарас буде говорити, я був не в курсі. Ні, це неможливо, він має перевіряти. Та я знаю, я просто кажу, да, зрозуміло, що на це нелогічно. А, так, 223-09-71, немає поки додзвонюючи, я так розумію. Давайте, 223-09-71, або ви ще не розлучаєтеся, є питання про квартиру, але вирішили розлучитися і не знаєте, як бути, як діяти, щоб не втратити свою частину. Не тільки квартиру, ми взагалі про майно говоримо сьогодні, які договори можна укласти. Тому прошу, готові будемо почути. Договір про поділ, ще раз скажіть, як можна укласти договір про поділ. Спільно майна подружжя. Сумісно майна подружжя. Так. Я хочу вас запитати, щоб ви нагадали, верніше, що не є спільним сумісним майном. Прошу. Не є спільним сумісним майном, а майно подароване особі. Так, це дуже важливо. Так, майно отримане в спадок, приватизоване майно та майно, яке придбано за кошти, які належать особисто цій особі або були нею зароблені відповідно до шлюбу. Ну, це досить розмите формулювання, так як тут досить складно довести, що особа, особливо в наших українських реаліях, коли більшість доходу є тіньовим у осіб, тому дуже складно довести. Редактори, візьміть, будь ласка, слухавку. Дуже складно буває довести, що це твої особисті кошти. Ось і приватизоване майно. А це ж може бути ще й подароване майно на весілля, це є проблема ще? Ні, подароване майно на весілля, це є спільна гроші, гроші я маю на увазі. Гроші так, коли дарувалися якісь кошти, да? І потім між подружжям, які розлучаються, вони починають перегадати, а ми придбали це майно на кошти, які подарували мої друзі або близькі родичі. Але цього не доведеш. Ну, по-перше, не доведеш, по-друге, це дарується ж в конвертах, правда? Ну, це ж не те, що якщо б на рахунок було, там, якщо б це рахункові кошти, хоча теж, ні? Це хто так дарує подарунки? Не може, да? Ні. Гроші так, якщо на рахунок. Ні. Ніяк не доведеш. Знову ж таки, бувають ситуації, коли самі батьки дарують, там, наприклад, молодятам квартири або автомобілі. Тому тут досить складно, необхідно дивитись по ситуації, як взагалі оформлялося майно, чи можуть батьки довести, що це їх кошти, що вони там їх зробили, чи їм знову ж таки хтось подарував, чи вони взяли в борг. Тобто, ну, по кожній конкретній ситуації потрібно дивитись документи, потрібно оцінювати, аналізувати і дивитись, чи вона належить конкретно одній особі, чи вона належить подружжю. Ну, якщо підбити підсумок цього аспекту, якщо вирішив в добровільному порядку, то можна укласти договір поділу. Так. Спільно сумісне майна. Можна ж, в принципі, нічого не укладати і поділити, але це теж... Через суд. Ні, а можеш фактично просто поділити ніби між собою. Але це не може призвести, що через певний час хтось буде все-таки претендувати. Це теж питання таке, вибачайте. І наступна історія, що судовий порядок, да? Так. Це, напевно, що найчастіше зараз використовується. Так, проте, повернувшись до договорів, можна ще сказати, що можна укласти шлюбний договір. Шлюбний контракт, шлюбний договір. Чому він просто не дуже користується попитом в нашій державі? Якось, ну, уникають його. Ну, хоча знаю, що статистика двох останніх років якось змінюється, там трьох, але все одно немає такої статистики, як там в європейській. Я вам скажу, що уникають в основному на практиці, на моїй практиці, уникають в основному люди, які відповідно ще нічого особисто, самостійно не придбали. Зачастіше так буває. Так як коли особа вже має якесь майно, самостійно придбала, можливо, була раніше в шлюбі і знову одружиться, вони звертаються до адвокатів, консультуються, питають, і підписує шлюбний договір. Кохання коханням, проте так, є доволі цинічніші речі, які потім, після того, як зникає кохання, починають діяти на нерви, скажімо так. Як суд вирішує питання поділу майна? Чи все-таки дотримується принцип 50/50? Але я думаю, що бувають же випадки, коли відступаються такі суд від засад цих рівностей даних і виносить рішення там 70/30. Це теж будуть певні якісь факти будуть враховуватися для того, щоб це визначити. Ну, насправді, практика така, що виносять лише 50/50. В сімейному законодавстві є досить, в цивільному, є досить обмежений перелік випадків, коли можна відступити від засад рівності часток. Однією з таких підстав є саме наявність рішення суду по аліментам, і коли цих аліментів недостатньо для того, щоб утримувати дитину.
який виплачує відповідна особа. Ну, в такому випадку суд може відступити від рівності часток, проте в мене в практиці такого не було. 50 на 50 зазвичай в практиці, так? Да. Дуже-дуже важко довести, що от той мінімальний розмір, який виплачує особа аліментів, це близько 400 чимось гривень, цього недостатньо, тому що мати завжди самостійно, коли розлучається, собі отримує дитину. Тому дуже складно це довести. Є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, в прямому ефірі. Вітаю. Добрий день. Мене цікавить щодо розірвання шлюбу за заявою одного з подружжя. Справа в тому, що дружина, вона має іноземне громадянство, і вона вже як більше як рік відсутня, даних про неї немає. Чи є це підстави звернутися? Який мінімальний термін для того, щоб... Все зрозуміло, орган... дякую. Далі чекаємо дзвінки. Ну. Але про майно, будь ласка, у вас були класні питання, шановні, чи ви дуже хотіли почути. Коли розлучаєтеся, була там квартира, хтось відчужив, так сталося, ну, є в нас, вводять в оману, дійсно, і колишнє з подружжя можуть вводити в оману. Про майно дуже хотілося б квартиру, як можна продати квартиру і так далі. Прошу. Так, тут, чи може відсутність, там, річна відсутність дружини стати причиною для того, щоб шлюб було розірвано? Але ж все одно судовий порядок тут буде, правильно? Звичайно, звичайно. Звертайтесь до суду в загальному порядку, зазначайте останнє відоме в Україні місце проживання або реєстрації особи. Якщо він взагалі не знає? Ну, якщо вона з ним проживала, тут фактично приїхала, якщо вона іноземка, приїхала до своєї країни. У мене на практиці був випадок, коли дружина є на даний час, коли дружина вже 5 років не перебуває в Україні, вона виїхала до Ізраїлю, мабуть, вже отримала там чи громадянство, чи постійне місце проживання, і відповідно звернулася до Печерського районного суду, так як вона була зареєстрована останні свої роки проживання в Україні, скажімо так, була зареєстрована в Печерському районі, звернулася до суду, буде розірвання шлюбу. Це дається оголошення в газету і все. І, тобто він може все-таки подавати до суду і розлучатися? Це звичайний порядок розірвання шлюбу, тут нічого складного. А скажіть мені, будь ласка, а якщо вона приїхала, ну, приміром, Білорусь візьмемо, ближнє зарубіжжя, приміром, і вони ж все одно ніби в шлюбі ще поки що. Ну ніби, вони в шлюбі фактично, так, офіційному. Так. І там придбала майно. Вона придбала там, в Білорусі. Це майно вважається спільним майном? На жаль... Або він за цей час щось придбав за цей рік, а вона вже фактично тут не проживала і не брала участі. На жаль, тут необхідно звертатися до законів Білорусі, тому що це, це є нерухоме майно. Відповідно, воно знаходиться в юрисдикції Білорусі. І відповідно, поділ цього майна відбувається там. Тому... А якщо він за цей рік придбав? Якщо він майно, за цей рік придбав. А її не було, і вони ще в офіційному шлюбі. То це майно спільне виявляється? Вважається, що це є спільною сумісною власністю. Проте, відповідно, якщо він зможе довести, що це якісь його особисті кошти або запозичені кошти, то тоді це буде його особистою приватною власністю. No. Такий цікавий момент, до речі. Тобто це треба все враховувати, виходить так, да? Так, звичайно. Так, 223-09-71. Вам дякуємо за запитання, що відкрили цю частину ефіру. Далі готові будемо почути. 223-09-71. Це зрозуміло. От ви зазначили, в принципі, а якщо батько, тут ми просто згадали про дітей, якщо батько не проти все майно, оцю частину свою, власне, віддати дружині в рахунок аліментів, дійсно. Це тверда грошова валюта, ну, такого, знаєте, в твердій формі буде. То це можна зробити? Він може зробити, але що він має зробити? Оцю частину подарувати дружині. Що? Як це можна зробити? Чи ну, продавати? Ні, це смішно. Якось оформити ж він має на неї цю частину. Дивіться, взагалі в сімейним законодавством передбачено, що особа звільняється від сплати аліментів, якщо вона подарувала або якимсь чином передала своїй дитині нерухоме майно. Що це за нерухоме майно, знову ж таки, не уточнюється, не конкретизується. Це може бути як половина квартири, так і ціла, і будинок. Тому як це все оформляється, це все робиться через службу у справах дітей.
отримується її дозвіл, оформляється половина квартири на відповідну дитину. І так як дитина залишається проживати з матір'ю, матір є розпорядником цієї квартири повністю. Олеже, нагадайте, будь ласка, неповнолітня дитина, неповнолітня людина, все людина, може бути власником майна? Так, звичайно. Це дуже хороша тема, я спеціально глядачі зазначила. Ми обов'язково піднімемо саме от неповнолітні, яким майном вони можуть володіти, тому що розпоряджатися, зрозуміло, буде або хтось з батьків, хто залишається. Якщо, не дай Боже, сталося, що є опікуни, таке в житті, на превеликий жаль, буває. Яким чином тоді вони, на яких правах, чи може таке майно бути, не дай Боже, відчужене, бо, на превеликий жаль, бувають прикрі випадки. Ми якось піднімемо обов'язково. Так, тобто може бути неповнолітня, але є свої особливості, якщо ми говоримо, там, де буде все-таки служба опіки і піклування, брати свою участь. Так, да? А в нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день, ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Добрий день, ви в прямому ефірі, ставте, будь ласка, своє запитання. Говоріть, будь ласка, ви вважаєте. Добрий день. Добрий день. Коротше, у мене є дом, я хочу подарувати їм його сину. Син живе в шлюбі, так. Двоє діток в них. Якщо не дай Господь, якого горя або розвод, або що, як можна це все зробити, щоб не сталося дружині, а сталося дітям? Ви хочете йому подарувати, правильно? Так. Повністю весь будинок? Алло? Повністю весь будинок хочете подарувати сину, правильно? Так. Але, власне, синові, не онукам зараз, правильно ми зрозуміли? Ні, я хочу своєму сину подарувати зараз. Все, ми зрозуміли, дякуємо вам. От я про такі питання, теж правильно, дуже хороше. Дякуємо, далі чекаємо дзвінки. Прошу, Олеже. Ми вже трошки говорили, але спочатку Я вже зазначав, подароване майно є особистою приватною власністю особи. Як так, щоб воно залишилося? А ви поясніть, от якщо мама зараз подарує синові, оформить договір дарування, то це буде його будинок, його і дружина власність не матиме права на нього. Це не є спільна сумісна власність подружжя, це є лише його приватна власність. Знову ж таки, ні дружина, ні діти на нього жодним чином поки не претендують, лише в порядку спадкування. І все. Вона правильно сказала, якщо, не дай Боже, якісь гори, то щоб дітям дісталося, то тоді цей тато, чи заповідь має укласти, Хай складає заповідь, щоб не було спадкування за законом, тому що його дружина є також, також спадкоємцем першої черги, так як і діти. Тому, відповідно, це буде розподілено між ними трьома. Якщо, не дай Боже, ми зараз не з вашої ситуації, щоб було етично, а що якщо, не дай Боже, той, хто є обдарований, тобто в обдарування отримав будинок, йде першим життя, то тоді той з подружжя, хто залишається, він має на нього право, якщо він не буде переоформлений. Так, знову ж таки, якщо шлюб не було розірвано, там попередньо, за 5 років. Ось так, да? Так. Так. Готується додзвонювач, дзвіночок. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Говоріть. Алло. Говоріть, будь ласка. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, може і не по темі, просто трагедія. Якщо сім'я прожили 19 років у громадянському шлюбі, доглядали 2 роки маму паралізовану, і вона раптово померла, вони вінчалися, він має право на майно і жити там, тому що вони жили дуже добре. І нам просто шкода, що її брат, який відмовився доглядати маму, отак сталося. Поясніть, будь ласка, він має нашу справу чи ні? Почекайте, ні, у вас по темі питання тільки не зрозуміло. Була жінка, власне, вона власниця квартири була, правильно? Ну, чи будинку? Будинку, хто був власником? Власник будинку хто був? Власниця квартири. Хто? Вона жили в громадянському шлюбі 19 років. Угу. Правильно. Хто пішов з життя, ми не зрозуміли. Нічого. Я неправильно поставила запитання. Шановна дозвонювачка, послухайте, будь ласка. Вона пішла, власниця квартири, раптово померла. Угу. Вона хто, ця власниця квартири? Це вона хто? Дружина була цього чоловіка? Да, дружина цього чоловіка. Так і кажіть. І вона пішла з життя, на превеликий жаль, да?
Він залишився, але через те, що вони були в цивільному шлюбі, тепер, виходить, її рідний брат претендує на майно, правильно? Залишився рідний брат, який відмовився глядіти маму. Угу. До чого тут мама? Я не можу розуміти. Хто зараз в цій квартирі проживає? Він проживає. Вони прожили 19 років. Ну, так... І вони вінчалися. Ми зрозуміли. Так його що, виганяють з цієї квартири? Чи ну так, да, вони зараз подали заяву і хочуть його вигнати. Цей брат подав, правильно? Так. Да. А у цієї жінки нікого немає? Дітей немає? Дітей не було в їх. Не було. Я зрозумів. Все, тепер, ну, як більш-менш зрозуміло. Прошу. Ну, якщо я правильно зрозумів ситуацію, чоловік жив з жінкою, да, у якої був брат, жінка померла, а він може претендувати на її квартиру. Він вже відкрив, я так розумію, що він вже звернувся до нотаріуса, відкрив спадкову заяву про відкриття спадкової справи. Так. Брат рідний. Так. По-перше, що треба зробити? Це звернутися до суду з метою визнання факту проживання у шлюбно-сімейних відносинах. У громадянському шлюбі, фактично шлюбно-сімейних відносинах. Це він має звертатися, правильно? Це так, чоловік, звичайно. Як буде називатися, щоб ми допомогли трошечки наші додзвонюючі? Це буде називатися заява? Ні, це буде позовна заява. Це позовна заява? Або ні, навіть це буде заява в порядку окремого провадження, так, про встановлення факту проживання у шлюбно-сімейних відносинах. Ось так буде називатися, так? Так. Так, і надалі потім він, якщо визнають факт проживання в шлюбно-сімейних відносинах, він є спадкоємцем четвертої черги, йому необхідно буде звертатися до суду, аби усунути від спадкування брата, так як брат є спадкоємцем першої черги, і відповідно усунути його від спадкування, і тоді він зможе спадкувати цю квартиру. Це доволі складна ситуація, складні процеси. Не факт, що він зможе довести, що брата необхідно усувати від спадкування. Це досить складний процес. Це взагалі, ну, якщо вони візьмуться за нього, то хай їм щастить, якщо чесно. Це досить складно провести. Факт, на превеликий жаль, вінчання, він ніяк? Ні, вінчання вплине, звичайно. Вплине. Звичайно, звичайно. Знову ж таки, про вінчання видаються офіційні документи з церкви. Так. Тобто це буде підтвердження. Чому ж він тоді четверта черга, якщо він, ну, вважається чоловіком її? Ні, він вважається чоловіком перед Богом, проте офіційно він не зареєстрований шлюб. Тобто складний процес буде, так? Ні, ну правильно, додзвонювачка сказала, що трагедія ціла. Дуже важко. Так. Ну, дякую, що зателефонували, але виходить так, що йому тепер теж треба звернутися до суду все-таки. І не один раз. І не один раз. Да, прикро якось так. Коли не можемо потішити. На жаль. Так. Я єдине, що нагадаю, з вересня місяця, щоб просто всі знали. Ну, ми тут теж в ефірах закликаємо до суду, ну, коли вже не вирішується ситуація, що з 1 вересня досить суттєво збільшився судовий збір. Шановні глядачі, особливо я про пенсіонерів, щоб ви про це знали, високі суми. Чи вартує воно іноді звертатися до суду, чи ні. В цьому випадку я розумію, що вартує, бо це квартира, і тут треба буде вирішити питання. Ну, в більшості випадків судовий збір збільшився саме в адміністративних та господарських справах. В справах, наприклад, цивільних, ну, незначне підвищення, проте воно є. Ну, в два рази, можна так сказати. Проте не у всіх сферах. Наприклад, поділ майна подружжя, знову ж таки, залишилося максимум, це 3 неоподаткованих мінімум громадян. Тобто при поділі сплачуються. Тобто, ну, як було, так і залишилося. Так, 223-09-71. Ви бачите, все-таки, як вінчання, але поки не зареєстрований шлюб офіційно. На превеликий жаль, ось така історія. Якби вона ще встигла заповіт укласти, то можна було б, тоді взагалі б не було проблем. Взагалі цей би чоловік, да, мав абсолютне право. Або передарувати у спітигла, дарування оформити. Ну, так, хоч щось, да? Так. Так, от радимо всім уникати все-таки на майбутнє, щоб все-таки домовлялися перед тим, як, не дай Боже, що стається. Ну, таке життя. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. У мене от такий вопрос. Значить, ми з мужем розвелись в 2001 році.
У нас, значит, спильное майно, это квартира и машина. Мы, значит, квартира была оформлена на меня и машина на меня. Значит, ну, была еще большая сумма денег. Деньги, значит, забрал он, и машину забрал тоже муж. А квартира на мне. Мне осталось. Мне и моим детям. Мне еще ребенок инвалид детства. И вот такой вопрос. Значит, сейчас я хочу продать. Официально раздела имущества у нас не было. Сейчас я хочу продать квартиру свою. И мне, значит, говорят, что нужно разрешение мужа, так как у нас официально в судебном порядке не было раздела имущества. Но на то время, это был 2001 год, мне, как сказал нотариус, если квартира оформлена на вас, то через 3 года она автоматически переходит к вам, так как, значит, срок исковой давности по этим делам. Ага, а вы нам знаете, что тільки скажіть, будь ласка, він, ваш чоловік, ну так просто для нотаточку, немає там частки приватизаційної цієї квартири? Нет, мы покупали на мое имя. Мы ее покупали, эту квартиру. Угу. А вот такая, тоже цікава питання. У меня ребенок инвалид детства. Ну, еще двое детей. Один здоровый, второй инвалид детства. И вот сейчас я хочу продать эту квартиру. И мне нотариус заявляет, что нужно письменное, нотариально заверенное разрешение мужа. Так как у нас не было официального судебного раздела имущества. А вы боитесь, что он вам не даст сей сгоды, да? Да, конечно, это было в 2001 году. Он забрал большую очень сумму денег, забрал машину. Но теперь доказать, что он забрал деньги, я не могу. А машиной он пользовался по доверенности. Но она тоже была на мое имя оформлена. Все мы зрозуміли, дякуємо. Все мы зрозуміли. Дякуємо вам. Все докладно, все зрозуміло. Так, зрозуміло. На жаль, дійсно, нотаріусу необхідна згода другого з подружжя. Це обов'язково. Щодо автоматичності набуття у зв'язку з закінченням сроку позовної давності, то такого не існує взагалі. Немає в цьому питанні? Немає, так? Ні, існує дійсно срок позовної давності 3 роки. Ми нещодавно говорили, так. Проте... Але в цьому питанні немає, так? Ні, взагалі не передбачено такого. Не буває такого. Так, звичайно, можна поновити сроки позовної давності, адже вони відраховуються саме з моменту порушення права особи. Він може там сказати, що от на даний час порушують його право на це майно, тому він звернувся до суду про поділ майна подружжя. І все, і можуть розділити. Так, давайте, щоб ми зараз не забули. Тобто нотаріус правомірно сказав, що треба згода? Так, звичайно, правомірно. Цього чоловіка? Так. І те, що це було просто віддані гроші без всяких документів теж він забрав, це ніяким чином зараз не доведеш, правильно? Ні. Ніяким чином. Навіть якщо автомобіль продано, то він також не підлягає поділу. Тобто зараз нічого не можна зробити, тільки домовлятися з чоловіком колишнім, так, щоб він надав цю згоду. Так. Правильно я зрозуміла? Так. Ну, щоб ми довго просто не займали час. Все, з ним домовляються, якщо він дає згоду, тоді нотаріус оформлює правочин. Якщо ні, то ні, да? Так. Якось сьогодні сумно. Ну, я розумію, що так, як до закону говоримо, але просто, ну... Так, виходить так, що все-таки треба домовлятися, як то кажуть, на березі. Так. Ще не перебравшись на інший бік, правда виходить? Є ж, де це, в Америці кажуть, що до розлучення треба готуватися з того ж дня, як оформили шлюб. Так. Вибачте, що так, але ну, десь, можливо, скептично. Ну, там доволі популярна практика чорний укладення шлюбних договорів. Так, це одна з країн, яка лідером є в укладанні шлюбних договорів. І неважливо навіть, я подивилася, які статки мають. Якщо це навіть не сильно там люди досить заможні, вони все одно укладають шлюбні договори. Тому що, ну, правильно, я десь читала думку одного з американців, каже, ні, то це зараз у нас нічого немає. Можливо, там років за 10, поки ми будемо в шлюбі, ми щось, якесь майно власне буде набути. Тому, бачите, все-таки вони якось враховуються все. Да, вони доволі оптимістичні в цьому плані. У нас люди не такі. У нас ніби більш романтичні, да? Так? Чатолку цього, коли розлучаються. Так, 5 хвилин, 223-09-71. Ще готові будемо такі послухати.
Скажіть, ну а як буде суд визначати? От дивіться, є та ж сама квартира. Ми сьогодні щось на квартирах це зациклено, але просто питання якраз про квартиру. Ну, 50 на 50, правильно? Так. Він же не буде визначати, де чия кімната. Вічно, так? Да? Є судова процедура визначення порядку користування майном. Якщо майно поділене між особами, то можна звертатися до суду, аби розділити, кому яка кімната, наприклад, належить. І є місця загального користування. Ну, кухня, туалетна кімната, ванна кімната. Це зрозуміло. Тоді, чи може вже колишнє подружжя, судом для якого визначило право користування частину майна, ну, тобто квартири, половина, продати свою половину без згоди іншого, вже потім? Ну, я розумію, що ті, хто купують, не сильно готові, але просто, власне, щоб зараз нас теж чули глядачі, це можна розробити? Так, можна зробити, звичайно, він є таким же співвласником. Знову ж таки, це потрібно виділити цю, тобто... Да. Так. Виділення в натурі, да, оце поняття існує? Так, виділити свою частину саме і продати її. Знову ж таки, існує досить популярна практика, не, ну, ніхто не купить половину квартири. Ну, я розумію, так. Це, да. Це існує така можливість, проте ніхто цього не зробить. Просто погрожують один одному. Я скільки в нас ефірі було з таким, що мій колишній чоловік погрожує, що він має частку майна, він там когось, хтось або орендарів він там приведе, або він продасть, і він тут вимагає від мене кошти. То, ну, різне буває в житті. Тут ти іноді послухаєш, боже, жахаєшся, правда? Це те, про що я хотів сказати, що існує досить популярна практика здачі в оренду. Причому здачі в оренду особам, які, скажімо так, вживають алкогольні напої кожного дня, шумлять. Тобто, і якщо та особа, другий співвласник, живе в цій квартирі і до нього підселяють таких сусідів, то, відповідно, виникає деякий дискомфорт, і він згоджується продати свою частину або згоджується на те, щоб взагалі продати як два співвласника всю квартиру іншій особі. Так, це є досить популярна практика. Є в нас додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, вами було озвучено, вашим гістем було озвучено, що з 1 січня, чи вам буде збільшений процент судових зборів з 1 січня 2016 року. Мене цікавить, у мене буде, я як фізична особа буду подавати до суду на підприємство, яке не сплатило податок, єдиний внесок, і в мене не попадають кошти на мій розрахунок пенсії. Угу. Це в сумі 70 тисяч. Який в мене буде збір, судовий збір? Може, воно і не стоїть того? Я, по-перше, ми сказали, що з 1 вересня вже збільшився, не з 1 січня 2000, з 1 вересня цього року. Це ви щось не дочули. Так, зрозуміло. Якщо можете, будь ласка, хоча питання, ну, абсолютно не з категорії нашої теми, ну, абсолютно. Будь ласка, якщо можете порахувати? Ну, просто порахувати, я гуманітарій, юрист, адвокат. Ні, так я же не прошу, тому що я розумію, що це не до вас. Ні, необхідно знати, з яким питанням вона все ж таки звертається, що це буде. Це потрібно відкрити закон просто і подивитися, чи це майнове, не майнове питання. Я просто не знаю, з яким питанням вона буде звертатися. Ну, я ж сказала, там трошки озвучила, але я розумію, що це не до вас. Що звертається на підприємство, поза до підприємства. Перерахунок, може вона звільняється взагалі від сплати судового збору. Це все треба подивитися. Шкода, що вчора не дивили, чи коли, поза день тому були податки, якраз це обговорював, дуже шкода. Так. Ну, просто, правда, не до нашого гостя, вибачайте. У нас є додзвонювач, так, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. У мене к вам такий вопрос. Значить, супруги будуть розводитися, но до розводу жена уже успела продати дві машини, так. Вот, а у них во власності є дом, который они построили загородный, и еще одна дача. Значит, дом загородный, когда они строили, жена оформила на свою мать. А вроде мать была владелицей. А дачу оформили на мужа. Так вот теперь при разводе, значит, жена говорит, что этот дом не делится. Те машины, которые она продала и забрала деньги, тоже не делятся. А теперь они будут делить только эту дачу, которая осталась у мужа. Так как теперь быть? Справедливо ли это? Ну, тут ми не обговорюємо питання, справедливо чи справедливо. Так, а тобто ви зрозуміли, вам достатньо цієї інформації? Так, звичайно. Дійсно підпадає під розподіл лише і саме дача і все. Машини були продані, якщо вони ще досі перебувають в шлюбі, а машини, наприклад, були продані декілька місяців тому, або півроку, або рік, вона може сказати, що ці кошти були витрачені на сім'ю. Також
під час саме поділу майна, як зазначено, якщо не помиляюсь, постанові Пленуму Верховного суду, що враховується лише майно, яке зараз наявне у подружжя або у третіх осіб, є власністю подружжя. Тому підлягає поділу лише дача. Все. Тобто тут дружина дуже, якщо все, як ми почули, то вона, напевно, молодець, що має або юрист поруч, хтось є, да? Молодець, судячи так, з усього, ну, бо це було б не так просто зробити. Все зуміла зробити так, щоб я б сказав, що, майно... тут, що тут не дружина молодець, а що тут чоловік, який дозволив їй це все зробити. Ні, ну це інший, да. Так. Да. Вам подяка завтра, День адвокатури, 19 грудня. Так, дякую. Окрім того, що величезне свято, свята Миколая. А я вас вітаю, всіх дякую, адвокатів, які теж приходять до нашої студії. Величезна подяка, що приходите, консультуєте наших глядачів. Раді вас будемо бачити і найближчі ефіри, та й після Нового року. Єдине, що програма «Громадська приймальня» піде на певний відпочинок у січні. Ви, шановні глядачі, також активно телефонуйте в наші ефіри. До речі, наступного тижня і тиждень перед новорічним, тобто у нас два тижні залишається прямих ефірів. Шановні глядачі, саме програма «Громадська приймальня», не буду говорити про інші ефіри, а саме «Громадської приймальні», ми підготували теми, які викликали найбільшу кількість вашого боку саме дзвіночків. Це будуть певні підсумки, зокрема, наступного тижня це все буде банківська система, обговоримо обов'язково. Власне, десь обговоримо земельні питання, спадкове право обов'язково обговоримо, страхові, їх невідповідальність перед щодо виплат. Ми це все обговоримо найближчим часом, тому, будь ласка, з понеділка будемо готові вас також чути. Всіх адвокатів ще раз вітаємо з завтрашнім, з прийдешнім професійним святом, Днем адвокатури. У нас у студії сьогодні був Олег Голубнича, адвокат. Цей блок завершено, йдемо на рекламу, після реклами продовжимо. І сьогодні, власне, бачите, ми тут говорили більш про розлучення, але про родини. Всім бажаємо, щоб все-таки не розлучалися, знаходили спільну мову, навіть якщо таке стається. І не забувайте, що часто за своїми все-таки певними амбіціями, за тих часів, поки ви ділите майно, поруч на вас дивляться дитячі очі. Не забувайте про це ну, дуже важливо, це десь більше не юридичний, а психологічний бік цього питання, але він має виходити на перше місце все-таки. Так, про дітей будемо говорити в наступному блоці, про їх повноцінне здорове харчування з того моменту, як вони тільки-тільки народилися. Тому прошу, готові будемо також чути всі ваші питання стосовно грудного вигодовування. Будьте з нами, не примикайте.